Сьогодні у обласному центрі існує 19 тролейбусних маршрутів. Більше 70 рогатих машин щодня перевозять десятки тисяч пасажирів, більше половини з котрих – пільговики. Бажаючих їхати тролейбусом насправді набагато більше, але збільшити на лініях рогатих заважає дефіцит водіїв. Як пояснюють у керівництві підприємства, відтік кадрів пов'язаний з невеличкою заробітною платнею. Хоча уточнюють, можна заробити і понад 4 тисячі гривень, якщо дослужитися до водія з вищою категорією. 25 травня ми випускаємо ще одну групу. Набрано було 14 чоловік, а завершують навчання 10 чоловік. Надіємося, що всі 10 лишаться працювати на нашому підприємстві. Тобто це дасть можливість мінімум ще додатково випустити 5 тролейбусів на нашу маршрути. Ще одна проблема – це те, що техніка дуже стара. На капітальний ремонт відправити сьогодні порядка 70-75 тролейбусів підприємству не в змозі ніяк оплатити, тому що ми цікавилися, яка буде вартість на заводі, який може зробити дійсно капітальний ремонт. Це у 2014 році середина року була трошечки більше, як півмільйона гривень. Виявляється, що більшість тролейбусів, які курсують обласним центром, російського виробництва. Нині комплектують на цю техніку дуже дорогі. Іншого виходу, як робити деталі власноруч, електротрансу просто немає. В шиномонтажній дільниці виготовляються запчастини до тролейбусів, тобто виготовлення втулок на амортизаторі, виготовлення манжети на підсилювач керма, виготовлення манжетів на насос підсилювача руля. Деталі виготовляємо всі, які йдуть на ремонт тролейбусів. Виготовляю деталь токоприємника ГТ-13. Хоча хмельницькі тролейбуси – машини з чималою історією і непростою біографією, їх намагаються модернізувати. У планах обладнати їх Wi-Fi. Два рогатих з такою системою вже місяць курсують вулицями. Це нові тролейбуси львівського виробництва «Електрон». Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.